Замисліться на секунду, де насправді проходить межа людських можливостей. Це якась реальна непорушна стіна, збудована законами фізики, чи, може, просто ілюзія в нашій голові, яка зникає щоразу, коли ми наважуємося зробити крок уперед. Сьогоднішній розбір присвячений саме цій загадці. Ми зануримося в історію давнього ведичного мудреця Вішвамітри, але ми будемо говорити про нього не як про якогось там міфологічного персонажа, а як про найпершого і, мабуть, найвеличнішого хакера реальності в історії людства. Власне, це питання, чи реальні взагалі наші обмеження, є фундаментом усього нашого огляду. Історія Вішвамітри – це не просто стародавня казка, це буквально креслення для радикального самовдосконалення. Вона доводить одну абсолютно неймовірну річ. Наймогутніша сила у Всесвіті – це не магія і не якась там божественна благодать. Це людська воля, сфокусована в одну єдину точку і доведена до абсолюту. Тож почнемо з самого початку. Розділ 1 – крах матеріальної ілюзії. Уявіть собі царя Каушику. Він абсолютний бос матеріального світу, у нього є все. Незліченні армії, бойові слони, величезна політична влада. Найкраще залізо, якщо говорити термінами IT. Але вся його життєва операційна система просто зависає, коли він зустрічає скромного мудреця Васіштху. Цей контраст вражає. З одного боку – грубі матеріальні технології царя, з іншого – духовні технології Васіштхи, у якого є корова Камадхена. По суті, це такий ідеальний біопринтер, здатний матеріалізувати з квантового поля все, що завгодно. Коли Каушика намагається забрати цю корову з силою, Васіштха просто бере свій посох, інструмент, що має рут-доступ до самої матриці Всесвіту, і миттєво анігілює всю царську армію, просто перетворює її на нуль. Можете уявити цей стан? Для могутнього царя це був абсолютний онтологічний шок. Усе, у що він вірив, його влада, його величезне его – усе просто стерте в порошок. Такий собі синій екран смерті. Але знаєте що? Саме з цієї глибокої прірви приниження і народжується іскра. Замість того, щоб здатися, Каушика усвідомлює, що існує набагато потужніша технологія творення, і він буквально стає одержимим ідеєю отримати до неї доступ. І це підводить нас до наступного етапу. Розділ 2 – технологія духовної волі. Отож, колишній цар бере весь цей біль, усю колосальну негативну енергію своєї поразки і перетворює її на ракетне паливо для безпрецедентної трансформації. Він не йде плакати чи благати богів про милість, ні. Він обирає шлях такого собі інженера духу і стає тим, кого ми називаємо теотехнократом. Теотехнократ – це людина, яка не чекає дива, а за допомогою безжальної концентрації волі зламує саму систему, щоб отримати права адміністратора. Головним інструментом у цьому хакерському процесі стає тапас. І тут треба чітко розуміти, це не просто сидіти десь у печері і пасивно голодувати. У джерелах це описується як надзвичайно складна психофізична технологія. Це справжній процес внутрішньої ядерної фузії. Ви свідомо блокуєте базові біологічні потреби, і цей спротив генерує таку колосальну космічну енергію, що від її жару починає плавитися сама тканина реальності навколо. Рухаємося далі. Розділ 3 – падіння та оптимізація коду. Звісно, будь-яка складна система має свої протоколи безпеки. І коли системні адміністратори Всесвіту, ведичні боги, побачили, що хтось зламує їхній код, вони не на жарт напружилися. Вони почали надсилати цілеспрямовані біологічні віруси, щоб вдарити по найслабших місцях Вішвамітри. Його шлях не був легким. Спочатку підсилають небесну німфу Менаку, і наш хакер ловить фатальний баг під назвою Хіть. Роки аскези просто злітають у прірву. Потім з'являється інша німфа Рампха, і він вибухає гнівом, знову обнуляючи свій прогрес. Усі ці падіння були масштабними системними збоями в його свідомості. Але ось у чому полягає його справжня велич. Суть не в тому, щоб бути ідеальним і ніколи не помилятися. Суть у концепції свадх'яаї. Після кожного краху системи Вішвамітра не впадав у відчай чи безглузде самобічування. Він сідав і проводив холодний, абсолютно хірургічний аудит власного ментального коду. Знаходив уразливість, чи то гординю, чи то гнів, і методично її патчив. Він крок за кроком перетворив себе на ідеальну систему, яка здатна самокоригуватися. І тепер настає кульмінація. Розділ 4 – архітектор нової реальності. Уявіть, його постійна оптимізація досягає такого рівня, що він починає відкрито ігнорувати базові закони фізики.
Є абсолютно вражаючий епізод з царем Трішанку. Коли цей цар зажадав піднятися на небеса у фізичному тілі, боги обурилися і буквально скинули його вниз. Він падає, але Вішвамітра застосовує Санкалпа Шакті – силу чистого, сконцентрованого наміру. Він зупиняє падіння царя прямо в повітрі. Його воля стала настільки сильною, що перетворилася на новий фізичний закон, який скасував гравітацію. А оскільки старі небеса закрили перед царем двері, Вішвамітра вирішив не миритися з цим. Знаєте, що робить геніальний програміст, коли йому відмовляють у доступі? Пише власний софт. Він буквально почав кодити паралельний всесвіт, запалюючи на небі абсолютно нові зорі, як от сузір'я Південного Хреста. Він написав нову операційну систему прямо поверх старої і змусив космічних архітекторів прийняти його нову реальність як легітимну. Час перенестися у сьогодення. Розділ 5. Сучасні титани волі. Цей прометеївський архетип теотехнократа не залишився десь на сторінках стародавніх міфів. Він регулярно з'являється в людській історії, втілюючись у постатях із залізною волею. Наш розбір наводить кілька дуже точних концептуальних паралелей. Наприклад, античний цар Мітрідат. Він після поразок методично приймав отруту, доки не хакнув власну біологію і не став невразливим. Або Костянтин Ціолковський, який мріяв подолати гравітацію, щоб вивести людство з нашої земної колиски. Як сучасний приклад джерела розглядають Володимира Зеленського, який опинився віч-навіч із, здавалося б, нездоланною силою вторгнення, але зумів подолати гравітацію геополітичної неминучості. І якщо поглянути на цю відому фразу концептуально, поза будь-якою політикою, то це і є чистий сучасний прояв тієї самої Санкальпа Шакті. Це той самий момент абсолютного онтологічного шоку, коли старий світ руйнується. Але замість того, щоб прийняти роль жертви в системі, сконцентрована людська воля відмовляється відкидати свої межі. Це точка, яка перетворює кризу на фундамент для абсолютно нової реальності. І наостанок – розділ 6. Еволюція через технології. Як усе це працює сьогодні в нашу епоху штучного інтелекту та кібернетики? По суті, сучасні технології – це просто екзоскелет, продовження нашої власної внутрішньої операційної системи. І перед усіма нами стоїть фундаментальний вибір. Ми можемо залишитися пасивними споживачами, які делегують мислення алгоритмам та безкінечно скролять стрічку. Або ж ми можемо стати сучасними теотехнократами, людьми, які використовують технології для глибокого самоаудиту та конструювання власного інтелекту. Для цього існує цілком чіткий алгоритм. Крок перший – дати собі чесну відповідь на питання «навіщо?», визначити амбітну мету. Крок другий, і він найголовніший – це жорстка дисципліна та оптимізація свого внутрішнього ментального коду. Погодьтеся, немає жодного сенсу підключати передовий штучний інтелект чи нейроінтерфейс до хаотичного, неконтрольованого розуму. І тільки на третьому етапі ми застосовуємо зовнішні надпотужні технології, щоб масштабувати і посилити вже сфокусовану волю. Ось ми і підійшли до фінальної межі нашого огляду. Історія Вішвамітри – це яскраве нагадування про те, що найпотужніші інструменти у Всесвіті завжди знаходилися і знаходяться всередині нас. Тож постає єдине запитання – чи перетворимося ми на ідеальних слухняних рабів нашого власного цифрового творіння, чи розбудемо в собі прометеївський дух і станемо свідомими архітекторами нашої нової реальності? Щоб там не було, вибір завжди залишається за нашим розумом.